Так, всім привіт, всім гарного дня. Так, зробили ми розпаковку з моїми саджанцями і з Вєриними, бо Вєра теж заказувала разом зі мною дві черешні і дві сливки. Відеорозпаковка є у мене на каналі. І посилання, я поставлю тут номер телефону, кому треба буде заказати. Це у мене ті, як їх, актінідії, дівчинка і хлопчик, бо вони мають в парі бути. Тут в мене є ківі. Так. Не бери руку. Угу. Делікатна робота. Ювелірна. Ой. Це була не я. Це комусь вдалося. Іди, в мене буде хурми. Хурма, я бачила в Дімі, вже має плоди, роди. Значить, і в нас повинна би родити. Ось, посадимо теж. Ну, ще той раз попробую. Може, якраз Бог дасть. Ти не втрачаєш надію? Ні, не втрачаю. А це що таке? А то на ньому прищеплено було. Це вона просто розрізала. Так, так, там вона на ньому розрізати. Може, взагалі не треба забирати? Ні, це треба забрати, бо воно буде затискати. Бачу, вона вже затиснула. Ну, нічого. Я його сікатором того пендика відітну і усе. Я так можу зробити все. О, а це мій подарок, друзі. Друзі, товариші. Друзі, дівчата і хлопці. Так. Та візьми, ріж його, доцю. Мам, воно вже тяжко ріжеться. То ножицями ріж. Ножицями не тяжко ріжеться. Забери пальці, бо зараз ріжу тебе. Хі-хі-хі. Дівчата, розкажу анекдота. Я себе не страшно. Як я заказувала оцього високоріза. Це було щось із чимось. Заказала. Все, прийде, добре. Не то робиш. Заказала. Добре, чекаю, тиждень нема відправлення. Думаю. Ти дивись, мені там нічого не поріж. Тут там м'яке, попробуй. Чекаю, тиждень нема відправлення. Дзвоню до них. Кажу, слухайте, ви мені відправили? Ну да. Я кажу, ну а чого мені нема сповіщення? Дзвоню на нову пошту, кажу, нема мені посилки. Дивляться, стали глядіти. Ай. Ну ви драбину замовляли? Кажу, яку драбину? Кажу, я замовляла високоріз, щоб мені дерева обрізати. А хто драбину, каже, замовляв? Я кажу, звідки знаю? Ну, вам має бути, ми драбину відправили. Кажу, ні, це не мені ви драбину відправили. Я не знаю, кому ви відправили. Кажу, мені драбини не треба. Мені треба, кажу, високоріз. О, це така тичка до 4 метрів, вроді, 3,75 витягується. І має бути тут ножовка. Ось таке діло. Нарешті, слава Богу. Вона не відкриє. О! Ой. Упало щось, упало. Упала! Пропала! Так, це щось важливе, воно тяжке. То ножовка моя. Ага, добре. І так, інтересант, як воно працює. Тримай! Тільки не вибий. Так, угу. Це в нас має бути, має бути. Ось таку, о! І що? Оцього у нас чохол на секатор. Бачиш? О, дивись, нажимаєш, воно тако, па-бах, і відрізає гіляку. Оце обтинати гіляк. Його треба буде зняти. Якось воно знімається, дівчата. Воно знімається на один раз. Треба зараз зібрати, ще й сміття буде. Полі. Почекай ще з іншого боку. Тільки нитки не перетни мені. Поставим іншу. О. Так, оце, бачите, нитка така груба, вона витягується і тако, о, павах, і відрізали гиляку. Почекайте, я попробую, що гостро. О, дуже гостро. Так, а ще десь тут того, дівчата і хлопці, має ножовка вставлятися. Це для тих, хто не розуміє. То й саме. А де її вставити, то повірте, я не знаю. Зараз глянемо. Чекай, дитя.
Вона десь має уставлятися. О, нарешті я поняла. Ага, бо вона, напевно, от у того прикручується чи що? Угу, можливо. А ну, тримай. Ні, напевно, що ні. Козятко кричить. А де ж вона прикручується? Оце... А, почекай, я не знаю. А вдруг ми зараз щось відкрутимо? Зайве? Тіп-ліпі-тіп. Треба заходити на сайт, дивитися якийсь. Там немає, як воно збирається. Господі Боже, ото спробуй. Зараз я знайду як. Я не знаю, що показувати. Не знаю, дівчата, як пилку чпляється. То, напевно, от того треба відрізати. Ну, напевно, отакого. Бо сюди ж ти не поставиш ну, на цей. Отакого. Ото, напевно, отут. Оце сюди о, вставляється, а та дзюрка сюди. Чи як? Не знаю. Ану, постав на паузу. Ура! Наталка вела в інтернеті. І ми знайшли. І ми знайшли. Гостре, дуже гостре. Так. Да. Ідемо перевіримо. Йдемо. І так, мама, вам подобається? Га? Вам подобається? Ну так, да. Це мій подарок. По 8 березня. Ні, давайте то попробуємо. Тобі треба її обрісти. А, господи. О! Оп, ти що, так легко? Це як? Чому так легенько? Дуже легенько. Так. Почекай, треба показати паличку, якою вона погодцює довщини. Ось, а? Зань, так. Легесенько перетяло. Ну, давай попробуємо різати. Правда, ай, ну, не видно. З мене такий... Різак? Ну, вроді би нормально пиляє. Правда, мені здається, треба буде в окулярах ходити. Щоб очі не сипало. О! О, мій котик допомагає нам. Ріже досить гарно. Ага. Ну, подивимося, як буде служити нам. Так, ці гілячки треба зразу викинути. Три. Ні, то не то. Що ти хочеш? Оце от. Ага. Ну? О, можна працювати. Так, дівчата, дивіться, воно тут розкладається, ви не думаєте? Oh. Ой, тільки треба розібратися, що воно куди як. Що хоч? О. Ого, яке довгече. О, то нам хватить її верхи різати. Ну, то ж до 4 метрів. Я думала, це все, думаю, що маленьке. Воно тут зажимається, щоб воно... Так. О, вже не витягнеш, бачиш? Ага. О. Тут відпускається. А, тут ще також можна. Ну. О, давай на максимально витягнемо. Та нашу. Треба глянути, яке воно судове. Яке є, таке є. Оце мій подарок. Оце, дівчата, я собі таке заказала. Класно. Хоча мені щось здається, що треба пилку на той бік ставити. Ми неправильно поставили. Сенсі. Бо того вишає різати, його треба пилку. Ну, так його потрібно, значить, нагнути. Ну, то нашу мені його нагинати. Треба пилку обернути на той бік попробувати. Що воно підійде. Типу взяти, щоб гострі були оцю сторону. Так. Ну, напевно, подивиться, коротше, як будете робити. Так. Во, мій подарок. Ну. Все. Прикольна іграшка. Так. А? Наталька пробує працювати. То її треба ножовкою різати, Наталю. Так? Да. Терси, мені вже в око залетіло. Ну, закривай їх трошки. Що там? Давай, давай, ріж. Тільки акуратно. Ой, блін. Добре, що оці закрила. О, бачите? Прикольний подарок. Працює мій подарок. Ось, ось таке діло. Так що, ціна? А ціна, я не пам'ятаю, 1200, так? Я казала чесно. Ось так. Ото таке я купила собі. Ну, ми пообрізаємо дерева. Думаю, як тут також подобається. І оце такі діла. Все, всім гарного дня і міцного здоров'я.